У Кропивницькому лікарі приймали пацієнтів посеред вулиці. Сьогодні для усіх містян працювала виїзна клініка. Просто небо медики вимірювали цукор у крові, перевіряли тиск, зір та вчили першій медичній допомозі. Головна мета заходу – пропагувати профілактичні огляди серед населення, розповідають медики. Такі заходи планують зробити традиційними. Н. І. Що? Не впевнена. Не бачу нічого, не бачу. Сьогодні з самого ранку біля міської ради запрацювала виїзна клініка. Найбільша черга одразу утворилась біля окулістів. Гостроту зору виміряли і дорослі, і малі. Дитячі поліклініці дуже багато. Діти, у кого поганий зір, дуже багато. Зараз це з цими гаджетами, мобілками, планшетами, да. Неправильно читають, тоже дітки уроки роблять неправильно, без освітлення, сидять неправильно. Записувались містяни і на прийом до кардіолога. А ще дізнавались вагу та зріст на спеціальному обладнанні. Сьогодні ми показуємо, що медицина є доступною і до медиків треба звертатися вчасно. Є елементарні аналізи у нас сьогодні на цукор, ростомір, будь ласка, вагу зважили, тиск поміряли. І це треба робити, і для того це треба робити, для того, щоб не захворіти потім. Тобто це профілактичні такі заходи. Результати аналізів нині миттєві. Про рівень цукру в крові, насиченість киснем та про небезпечні захворювання ВІЛ, СНІДу дають інформацію одразу. На місці відразу зараз кажуть результати. Ви дивіться, скільки багато щасливих у нас сьогодні посмішок, тому що вони пройшли експрес-тестування і отримали негативний результат. Дуже добре, що хоч минута можна зайти і поміряти давлення. Ой, давлення і зріння перевірити, тому що поки не ляжеш в лікарню, ти його не перевіриш. Времени нет и с работы не уйдешь. Спеціалісти Червоного Хреста також вийшли на вулицю. Всіх вчили надавати першу медичну допомогу. Ми знайшли центр, тепер цією тильною стороною ложимо її і другу, і робимо 30 натискувань. А потім два вдування. Ну, вдування ми робимо тоді, коли ми знаємо постраждалого. Тому чому ми не можемо робити вдування? Бо зараз є дуже багато захворювань, вже прямо глобальний туберкульоз. Він передається воздушно-крапельним шляхом. І ВІЛ-СНІД, і гепатит С. Він через кров. Можуть бути порізи в людини травмованої і можуть бути порізи в людини, та яка буде надавати. Таку акцію влаштували для того, щоб розповідати містянам про важливість профілактики захворювань. Не кожна людина може піти в поліклініку, не кожна людина може піти в лікарню при незначному стані, погіршеному стані здоров'я. Я задоволений тим, що ми проводимо такі акції, і думаю, що ми її проводимо не так часто, але будемо проводити набагато частіше. Виїзну клініку під стінами міської ради обіцяють зробити традиційною. Інна Примак, Анатолій Басистий, «День за днем».